шаришь. Когда шаришь про спорт. Забираю м'яч зараз команда Білінка і атакую вперед. Номер 7 пробиває. Зараз забираю м'яч. Радослав Сиворакша. 2 в 1 виходять. Забивають гол. Забиває гол у нас Владислав Рибанченко вже на 3-й хвилині зустрічі після передачі Радослава Сиворакши. 1-0 на користь Альтера. Ну і Радислав Сиворакша несеться через середину, пробиває. Це пас. Ай-яй-яй-яй-яй, Радислав Сиворакша, потрібно було віддавати. І тепер Чучка, хто знову забирає. Радислав Сиворакша йде на Шендрика. Шендрик. Рибаченко б'є з мостовіцею, як зараз непогано. Шендрик, можна відпасовувати. Але там Мільченко і тепер Бінтиженко по руках. Середину можна віддавати, можна прострілювати на дальній стійці. Сиворак пробиває. Ну і забиває гол команда Альтера. 2-0. Радислав Сиворакша. 5 хвилин ігрового часу другого тайму. Подача, Шендрик, Шендрик. Пас віддає точний. Чи буде гол? Женко. Придає зараз м'яча. П'ятим польовим. Дальня стійка забиває. Мільченко. Залишається з м'ячем Шендрик і несеться тепер у нас новий з команди Альтера. І не забиває. Пас і на останній стійці Івченко знову. Івченко пробиває котовий. Продовжуємо матч. У нас невеличку паузу, бо ще по валенку п'ятою хотіться цікаво. М'ячем залишається команда Білінг. Забиває другий м'яч. Після передачі Слободняка забиває Черниш Олександр. А? Бендюженко стоїть руками, допомагає собі. Ух, там небезпечно позаду, по ногах. Зараз. Там можна. Бендюженко. Так, в руки, так. Крисімчук, Шендрик. Можна забивати! Тіно. Перехоплення і забиває Шендрик Євген. 3-2 на користь Альтери. Як ви бачите, пішли п'ятого польового гравці команди Білінко. Ну тут же Бендюженко трохи мудрить. Лавриненко! Забиває Шендрик. Відкладений фол для Білінко. І Шендрик просто в цьому моменті ще себе буде почувати. Адже Білінко знову помилився і знову забивати. Знову від команди Білінг, знову тримають. І тепер Бендюженко з м'ячем відпасовує на партнера. Бендюженко! І остання хвилина чистого часу. Олег Чучко, ну як там не влучив зараз?
Передача на Бендюзерку, ну точно, зараз знову другу жовту картку міг отримати. Як зараз? Шва на користь Альтери, вони виграють. Шаришь. Когда шаришь про спорт.